Ми тільки погодимось на закінчення війни, тільки після перемоги. Марафон провели на Ярмолинецькому центральному стадіоні, розповідає найстарший учасник забігу, 83-річний Володимир Бухонський. Про свою участь у спортивному заході каже так. Акція для того, щоб для підтримки наших воїнів, які стоять на кордоні, які захищають нашу Україну, для підтримки їх, тому що Крим і Донбас повинен бути наш. І ми їх підтримуємо, показати, що ми таки біжимо за них. В Нью-Йорку на Донеччині марафон провести неможливо, говорить учасниця марафону Наталія Беренда. За кілометр від населеного пункту проходить лінія розмежування. Там постійні обстріли, додає жінка. Я як волонтер їздила на схід, і я була неодноразово в цьому місті Нью-Йорк, який знаходиться у кілометру від бойових дій. І там не тільки наші військові стоять, там є будинок-інтернат дитячий. І ми хотіли цим марафоном показати, що ми підтримуємо Україну, щоб весь світ знав, що дійсно в нас йде війна. Московська агресія. Тому ми і біжимо цей марафон в Україні, де немає бойових дій, каже учасник марафону, ветеран російсько-української війни, боєць добровольчого батальйону «Санта» з позивним «Птах». Підтримав цю акцію, дійсно рахую її важливою, тому що в єдності сила. Привертати потрібно увагу мас, увагу іноземних журналістів і так далі. Тому що, будучи в добровольчому батальйоні, я знаю, що таке підтримка населення. За словами наймолодшого 15-річного учасника марафону Артема Мельничука, він біжить заради пам'яті загиблих на сході України та підтримки живих українських воїнів. Цей марафон ми бігли за нашу Україну, за тих наших воїнів-захисників, які померли на сході України. Естафету марафону передали громаді села Олошин Хмельницької територіальної громади, каже Наталія Беренда. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.